Вітаю, друзі! Брифінг присвячений викриттю брехні держави-агресора, яку вона використовує в своїй пропаганді як всередині Росії, так і на міжнародному рівні. Почнемо з того, що держава-агресор продовжує поширювати маячню про начебто якусь підготовку з боку України, якоїсь брудної бомби, для того, щоб потім начебто звинуватити в її використанні саму Росію. Міністр оборони держави-агресора продовжує телефонні дзвінки іншим міністрам оборони з цією неправдивою інформацією. Цього разу поговорив з своїм співрозмовником в Китаї на рівні Міністерства оборони. Підтверджуємо те, що було сказано раніше. Ця інформація про брудну бомбу є брехнею і типовим використанням самої Росії тактики false flag operation, тобто операції під фальшивим прапором, коли сама Росія вчиняє те, у чому вона звинувачує інших. Цікаво, що коли цивілізований світ не повірив Росії, вона спробувала сфальсифікувати докази про начебто підготовку України цієї самої брудної бомби. Ці докази були опубліковані на офіційних сторінках державних органах влади держави-агресора, тобто, наприклад, на твіттер-сторінці Міністерства закордонних справ Росії. І, як виявилося, при створенні цих фейкових доказів було використано старі знімки 12-річної давнини, які були зроблені і використані в офіційній презентації держави Словенія, коли вона звітувала про поводження з ядерними відходами. На території Словенії є атомна електростанція. Зокрема, на цих фотах зображено детектори задимлення, які не є чимось спеціальним, а загально використовуваним обладнанням. Тобто Росія не лише спотворює докази шляхом використання архівних фотоматеріалів, але навіть показує те, що взагалі не має жодного відношення до створення так званої брудної ядерної бомби. При цьому, розкручуючи цей фейк, схоже, що держава-агресор дійшла до межі абсурду і починає включати задню. Зокрема, самі вигадали фейк і самі його розвінчують. Зокрема, стверджують, що начебто українська влада після публікації цієї маячні відмовилася від своїх планів, як це пише одна з газет держави-агресора «Комсомольська правда», посилаючись на неіснуючих інсайдерів серед українських ЗМІ. Наш істочник в Офісі президента сказав, що вони були вынуждены свернути всі розробки по ядерному оружию, які велись останній рік. Якоби український президент був уверен, що головна гарантія безпеки – це НАТО і ядерний статус. І після початку інформаційного нагнітання Кремлем теми грязної атомної бомби Україна була вынуждена максимально відмежуватися від цього трека. Повна ахінея. Україна не мала таких планів, не має і не буде мати. А ця інформаційна кампанія була розгорнута з єдиною метою зменшити рівень підтримки України з боку західних партнерів, які підставили своє плече після початку російської агресії на наших землях. Не менш абсурдний казус відбувся з російським державним пропагандистським агентством РІА Новості, коли воно опублікувало новину про те, що начебто відбулася якась перестрілка між польськими найманцями, які воюють на боці України, та правим сектором. Це повідомлення було розміщено на офіційному акаунті держави-агресора. Але при цьому вони використали як ілюстрацію знімок, які було зроблено після деокупації Харківської області. Зроблено його було 12 вересня. На знімку зображені українські військові, які йдуть по вулицям звільненого міста Ізюм. Таким чином Росія спотворює докази не лише в частині цієї брудної ядерної бомби, але просто поточних новин для того, щоб створити потрібний собі інформаційний фон. Так само Росія вигадує собі військові досягнення. Після того, як вона втрачала окуповані міста і живу техніку, Росія почала дописувати в своїх щоденних звітах Міністерства оборони нові вражені цілі. Якщо раніше вони звітували про вражені танки або літаки, то тепер вони стали звітувати про те, що вони вразили на території України пікапи. Уявляєте, пікапи – це цивільний автотранспорт. Я не здивуюся, якщо згодом Росія почне звітувати про знищені велосипеди, самокати та квадроцикли. Ну і на сам кінець із розділу «Кумедне». Один з представників так званої партії війни в російському керівництві, лідер Чечні Кадиров, обурений тим, що чеченці та загалом кавказці не записуються в добровольці та не йдуть воювати на територію України. Я призиваю всіх мужчин і жінок, особливо чеченців і кавказців. Чому ні очередей? Кавказці, я вас взагалі не розумію, ви повинні бути першими.
Це вказує лише на те, що підтримка війни падає в російському суспільстві. А такі пости є ознакою відчаю, коли Росія потерпає від відсутності живої сили, яка має іти на українські землі та тут помирати. Наш заклик до цих людей – здаватися в полон. Не будьте жертвами в руках цих маніпуляторів та агресорів. Традиційний заклик наприкінці – не довіряти державі-агресору та їхнім пропагандистам. Довіряти українським засобам масової інформації, українському телемарафону, українській місцевій владі, українському військовому та політичному керівництву. До зустрічі!